Вільні рятувальники ліквідували загорання житлового будинку. 4 грудня близько 13-ї до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загорання житлового будинку на вулиці Молокова. Прибувши на місце пожежі, рятувальники Смілянської 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області встановили, що у житловому секторі на приватному подвір'ї горить дах житлового будинку. Пожежу на площі 70 квадратних метрів оперативно було локалізовано, а о пів на третю взагалі ліквідовано вогонь. У будинку закопчені стіни та стеля. Утім, врятувати житло вдалося. Травмованих та загиблих на пожежі немає, повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України Черкаської області. До ліквідації пожежі залучалися 8 вогнеборців та 2 пожежні автоцистерни. Ймовірна причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.